стартовий склад України на матч з Німеччиною. Мій прогноз. Місце у воротах віддаю Бущану, який після травми вже встиг набрати форму. Лінія захисту зліва направо. Миколенко, Матвієнко, Забарний та чомусь думаю, що Тимчик. В опорній зоні не бачу альтернативи Тарасу Степаненко. В центрі Малиновський і Судаков, хоча не виключаю появу Піхальонка. Атака. Тут, думаю, ні у кого не повинно бути дискусій щодо флангів. Зліва Мудрик, справа Циганков. При такому розкладі роль форварда відводиться Ярмоленку, який має досвід гри на цій позиції. А кого не вистачає, на твою думку? Став лайк та напиши свій варіант у коментарях.